спонсор показу «Євролам». «Євролам» – світло чемпіонів. Доброго дня! В ефірі «Драйв». І сьогодні ми пропонуємо вам репортаж із Швеції, де щойно відбувся другий етап чемпіонату світу з автораллі. Третє видання шведської гонки зібрало на старті 44 екіпажі, два з яких представляли українську «Євроламп World Rally Team». Три дні божевільної гонки, снігове покриття та 308 кілометрів доріг поміж лісів та заметів – це ралі Швеції. Збираючи глядачів з усього світу, ця гонка дарує таку кількість вражень, такий настрій і такі сильні відчуття, що сюди хочеться повертатися знову і знову, не дивлячись на суворість умов. На якому відрізку гонки ви б не були, вам гарантовано море позитиву, тож атмосфера суцільного свята оточуватиме вас і зранку, і до пізнього вечора. В українській команді поруч з Валерієм Горбанем Володимир Корця. Після двох гонок на «Фієсті» повернувся до команди Олексій Кікірешко із Кулдером Сікком. Техніка в обох та ж сама. Перевірені «Міні-Купер». Другий рік поспіль Швеція зустрічає ралійний караван без морозів, але зі снігом. Відлига дещо змінює характер покриття, але українці були готові до боротьби. Ну, мы готовились, у нас было три тренировочные сессии перед этим выездом. Мы так как никогда активно готовились в межсезонье. Ну, посмотрим, как пойдет наша подготовка там уже в боевых условиях. Вот теперь, сейчас вот мы на шикдаун проехали, сильная колея. Я думаю, она такая же будет и в гонке. Ну, посмотрим. Ну, пока такие условия не очень хорошие. Обидва екіпажі «Євроламп World Rally Team» були заявлені в заліку WRC2, до якого заявилися 14 екіпажів, 5 з яких – це скандинави. Боротися із ними на місцевих доріжках та ще й у зимових умовах дуже важко. Вони знають ці допи на пам'ять і відчувають їх на якомусь потойбічному рівні. Один з цих скандинавів – молодий швед Фредрік Ахлін, який рік тому дебютував у Швеції на автомобілі категорії RRC. Ми плануємо починати гонку так само, як і рік тому – повільно та у пошуках темпу. Це лише моя третя гонка на автомобілі такого класу. Я сподіваюся, що все буде не гірше, ніж минулого року. А чи побачимо ми тебе на інших гонках чемпіонату? Ні, чемпіонат світу обійдеться без нас, а ми проїдемо 6-7 гонок національної першості. Сьогодні ми розповімо про два перші дні боротьби. Гонка традиційно розпочиналася паралелькою у місті Карлстад. Це була єдина спецділянка четверга. Із тисячами болівальників, музикою та фейерверками. Перший топ і перший сюрприз. Адже найшвидшим в абсолютному заліку стає швед Понтус Тідемант із WRC2. Однаковий час показують на паралельці норвежець Андерс Грьондаль та швед Фредрік Ахлін, розділивши друге та третє місця. А за ними розташувалися фін Ярі Кетома та норвежець Ейвінд Брінільсен. Одразу за скандинавами екіпаж Валерія Горбаня із шостим часом. Кікірешко із Сіком – восьмі, а поміж жовто-блакитними – колоритний Язід Аль-Раджі. Приїжджають
40, правий 2. Коротенький перший день позаду, а попереду найважчий день усієї гонки. Змагальна дистанція п'ятниці була традиційною для світової першості – 122 кілометри. На деяких етапах буває і більше. Але проїхати ці 122 кілометри треба було без єдиного візиту до сервіс-парку. А це серйозне випробування. Бо зазвичай коло з кількох допів поміж заїздами на сервіс – це приблизно 50-60 кілометрів. А тут 122 без надії на допомогу механіків. Дистанція цього дня проходила територією одразу двох країн – Швеції та Норвегії. Отже, ранок і шведська частина дистанції – ДОП Торсбі. Клас показують два пілоти команди «Дімак» – Фін'ярі Кетома – перший, норвежець Ейвінд Брінільсен – другий. Третій – норвежець Андерс Грьондаль, який освоює Citroën DS3 категорії R5. А українці знову затисли саудівця Язіда Аль-Раджі. Екіпаж Валерія Горбаня фінішує із шостим часом, Олексія Кікірешка – із восьмим. Друга спецділянка дня стартувала у Швеції, потім перетинала кордон і проходила територією Норвегії, після чого поверталася до Швеції. Таке у ралі зустрінеш нечасто. Кетома продовжує нарощувати відрив, а ось Андерс Грьондаль втрачає більше 5 хвилин та випадає з першої десятки. Не найкращий день для мене. Двічі через зовсім несуттєві помилки ми опинялися у заметах і поверталися на трасу виключно завдяки допомозі вболівальників. Вони, звісно, були просто щасливі тому, що виштовхували автомобіль, але ми втратили дуже багато часу. Екіпаж Горбаня та Корсі фінішує із п'ятим часом. І саме п'яте місце вони втримують за підсумками трьох спецділянок гонки. Наступні чотири допи мають пройти у Норвегії. На третій спецділянці дня за екіпажем «Євроламп» третій час, а попереду лише Ярі Кетома та Понтус Тідеманд. Далі швидше, четвертий доп дня, за Горбанем та Корсею другий час і лише Ярі Кетома попереду. Невеличка перерва і знову в бій, на другий проїзд допу Кіркінаєр. Ця спецділянка стала дуже вдалою для українців. Екіпаж Валерія Горбаня виграє її та вириває одну позицію в шведа Фредріка Ахліна. Тепер українці четверті в заліку WRC2. Нагадаємо, що і минулого року цей доп відмінно вдавався нашому екіпажу. А Олексій Кікірешко тим часом веде боротьбу за сьому позицію з Ярославом Колтуном. Після екватору дня продовжується боротьба поміж екіпажами Валерія Горбаня та Фредріка Ахліна. Швед привозить українцям 2 секунди та знову опиняється попереду них у заліку гонки. А ось Понтус Тідеманд втрачає 5 хвилин та вибуває з групи лідерів, відкотившись на 10-ту сходинку. На черговій спецділянці дуель Горбаня та Ахліна триває. Тут екіпаж «Євроламп» випереджає конкурентів на 0,5 секунди. Щільність боротьби вражає. Ну а 10-та позиція явно не те, на що розраховував Понтус Тідеманд. Втрачати йому вже нема чого, тож він починає відчайдушну атаку, виграє спецділянку та наближається до міні Олексія Кікірешка та Кулдара Сікка. Передостання спецділянка дня знову була за Тідемандом. За ним фінішує Валерій Горбань, який вдало протистоїть армії скандинавів. Завдяки цьому результату українці знову випереджають Фредріка Ахліна, причому випереджають суттєво. Тепер перед екіпажем «Євроламп» боротьба за третє місце. Олексій Кікірешко навпаки втрачає позицію через нестримний тиск Тідеманда. До кінця дня залишається лише суперспецділянка у Карлстаді та сама паралелька. Ахлін, Тідеманд, Горбань. В такій послідовності екіпажі розташувалися у таблиці результатів на цьому допі. Тож і Валерій Горбань, і Фредрік Ахлін випереджають у заліку Ейвінда Брінільсена з команди «Дімак». За підсумками п'ятниці Ярі Кетома залишає за собою впевнене лідерство у заліку.
Для нас це був чудовий день. Вже із самого ранку ми відмінно стартували і мали відрив від суперників, тож потім все йшло спокійно. Сніг, лід, машина постійно у ковзанні. Я просто отримував задоволення протягом усього дня. На другому місці за підсумками двох перших днів гонки – екіпаж Валерія Горбаня та Володимира Корсі. Ну, на самом деле результат очень хороший, потому что ты сейчас занимаешь вторую позицию в RC2, и позади тебя очень серьезные конкуренты, и шведы, и норвеги, которых очень тяжело объехать. Ну, по сути, да. По сути, у нас там борьба со шведами и с норвегами, которые, ну, по сути, здесь это их домашние дороги, и то, что мы смогли им навязать борьбу, это, конечно, вот нас очень так... Результат хороший. Скажи, пожалуйста, сегодня после регруппинга обеденного 7-й спецучасток в классе ВРС выигрывает Юра Протасов, в РС-2 выигрываешь ты. Это совпадение вообще или такая, может быть, я не знаю, или, может быть, вы договаривались? Мы не договаривались, но Украина всегда умеет отличиться. Ахлін, який завершив п'ятницю третім, відставав від українців на півсекунди. Взагалі все добре, але ми мали кілька проблем. На жаль, на старті одного з допів в нас заглох двигун, тож ми втратили там важливі секунди. Да й потім я робив помилки. Мені не вдається доп Кіркінаєр. Відносно тих, хто був там швидким, ми втратили близько 15 секунд. Але потім ми дуже добре проїхали спецділянки Фінскоген та Торсбі, змагаючись з Понтусом Тідемандом. Тож потрохи все нормалізується. В нас з самого початку не було планів зі старту їхати швидко, бо ми не маємо достатнього досвіду. Але сподіваюсь, що завтра гонка буде вдаватися нам куди краще. Ейвінд Брінільсен – четвертий, що явно не влаштовує амбіційного норвежця. Взагалі непоганий день, але я двічі помилявся, після чого треба було їхати заднім ходом, через що ми втратили 10-15 секунд. Після регрупінгу я боровся із недостатньою повертаємістю автомобіля. Напевно, це через покришки, але я навмисно бережу колеса, щоб завтра мати свіжий комплект. Тож завтра буду тиснути куди більше. Замкнув першу п'ятірку заліку Язід Аль-Раджі, постійний учасник Дакару, який цього року здивував всіх на цьому марафоні своєю швидкістю. Але на снігу все склалося не так добре, як у пісках Дакару. Минулого року в Швеції Язід впевнено боровся за перемогу, тож п'яте місце, напевно, не те, на що він розраховував. Не дуже добрий результат, бо я не їздив за кермом ралійного автомобіля протягом 4 місяців. І тепер мені треба багато чого згадати. Після першої половини дня ми начебто знайшли свій темп і завтра, сподіваюсь, будемо їхати швидко. Другий екіпаж Євроламп World Rally Team закінчив день на 8-й сходинці в заліку. Найважчий день гонки позаду, але попереду субота та неділя. Дні повні драматизму із помилками, боротьбою та емоціями. І розповідь про них рівно за тиждень у наступному драйві. Показу Євролам.
Евролам. Світло чемпіонів.